Не про землю, не про гроші, а про історичну спадщину. Напередодні Київрада ухвалила рішення на користь археологічних розкопок на Поштовій площі. Питання порушили поза регламентом, тож стежити за обговоренням прийшло більше сотні активістів. Катерина Сривкова з подробицями. Розкопки на Поштовій площі у Києві тривають вже понад 3 роки. Тут віднайшли десятки артефактів, які можуть змінити уявлення про історію Київської Русі. Переважна частина знахідок датована 13 століттям, та вже знаходять і більш ранні свідчення. На історико-топографічній карті появився цілий новий район. І причому район, якого ми раніше не знали. Археологи знайшли цілу вулицю часів Київської Русі. Княжі печатки, митні пломби, прикраси і ще багато чого. Та історичним дослідженням може завадити будівництво нового торговельного центру. Минулої осені Київрада вже підтримала пропозицію звести на місці розкопок музей та раптом вирішила обговорити питання знову, поза регламентом. Тож до засідання долучились майже 150 активістів. Археологи запевнили, треба квапитися, адже пам'ятку руйнують. Коли ми зайшли, уже територія була засаджена палями, полем паль, яке пронизало оцей блок культурного шару, тобто вже частина пам'ятки палями, які вкручуються, вийнята. Рішення таки ухвалили – розірвати контракти з забудовником торговельного комплексу і повернути землю у власність міста, аби мати можливість фінансувати розкопки із міського бюджету. Дякую, рішення прийнято. Всіх вітаю, шановні. Активісти впевнені, якби стільки людей не прийшло з вимогою зупинити будівництво, навряд чи доля музею була б такою перспективною. Тут паломничество було, це була б наша Мекка. І лише завдячуючи тому, що були ми тут, вони б не завалили. Не було б нас тут, я вам точно кажу, вони б завалили це рішення. Ми хочемо бачити таке місце, куди може прийти кожен київлянин і сказати, це початок міста Києва, це місце хрещення Київської Русі України, і нам є чим гордитися, ми знаємо свою історію. Тепер на місці розкопок, ймовірно, буде музей історії Києва. Відповідний законопроект за кілька тижнів винесуть на голосування до сесійної зали. Активісти обіцяють навідатися і туди, аби впевнитися, що історію України збережуть. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер.